Обіцянки Росії безплатно відправити зерно в Африку смішні, хоча і не є предметом для сміху. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Так, він прокоментував слова Путіна про те, що, мовляв, Московія безплатно надасть Африці 50 тисяч тонн зерна. І це стане компенсацією за вихід із зернової угоди. Блінкен нагадав, що зернова угода дала змогу транспортувати 20 мільйонів тонн зерна до тих держав, що мають низький і середній рівень доходу. Тому обіцянки росіян – це крапля в морі. Блінкен вважає, що вирішальний голос у поверненні Росії до цієї угоди належить Бразилії. А от на думку турецького президента Ердогана, відповідальність за відновлення Чорноморської зернової ініціативи лежить на державах Заходу, які мають, як вважає Ердоган, виконати свої обіцянки. Проте які саме – не уточнює. Про зупинення своєї участі у зерновій угоді Рефія заявила 17 липня і погрожує тим країнам, які наважаться відновити відправлення зерна з українських портів без участі країни-окупантки. Також Росія намагається знищити зернову інфраструктуру в українських портах. 2000 військових відправить Польща для посилення кордону з Білоруссю. Це вдвічі більше, ніж просила прикордонна служба. Але комітети з питань безпеки і міністр оборони вирішили подвоїти цю допомогу. І вже протягом найближчих 2 тижнів військові будуть біля кордону, аби запобігти спробам незаконного перетину. Посилять Люблінське та Підляське воєводства. Поляки зазначають, що усі спроби незаконного перетину організовані білоруським режимом. Занепокоєння викликає і присутність у Білорусі кількох сотень найманців ПВК «Вагнер», які після спроби путчу на Росії приїхали у Білорусь на запрошення Лукашенка. І, за його словами, можуть захотіти прогулятися у Польщу. Також на рубежах із Польщею та Литвою Білорусь проводить командно-штабні навчання. Неподалік Сувальський коридор, що з'єднує Польщу і Литву, і одночасно є перешийком між Калінінградською областю і Білоруссю. Український рух пацифістів, який очолює проросійський журналіст Руслан Коцаба, висунуть на Нобелівську премію миру 2024. Це хоче зробити Міжнародне бюро миру в Берліні. На цю номінацію подадуть також російський рух свідомих відмовників від військової служби та білоруську організацію «Наш дім». Усі три займаються захистом права на відмову від військової служби з міркувань совісті. Німецьке бюро вважає, що відмова від служби в армії конкретно сприяє миру, а всі перелічені організації, цитата, продемонстрували неперевершену досконалість і відданість у своїх зусиллях із захисту миру, особливо після початку повномасштабної війни Росії проти України. Кінець цитати. Водночас Міжнародне бюро миру не знітило те, що голова українських пацифістів Руслан Коцаба обвинувачений у держзраді. У 2015 році він закликав бойкотувати мобілізацію і називав війну Росії проти України громадянською. Часто гастролював російськими пропагандистськими телеканалами і каналами Медведчука. Цього року якимось чином виїхав до США, де продовжує вести свій ютуб-блог «Український рух пацифістів». Український рух пацифістів номінацію назвав особливо зворушливою. Ми розуміємо, що оперативно-розвідувальна служба нам теж не дуже хороший варіант. Ну і відстежуємо події цього дня далі. Більше буде вже в наступному випуску о 19:00. Ну а проаналізуємо все вище згадане і не тільки далі у аналітичній частині нашого етеру. Марафон «Незламна країна». За кілька хвилин долучайтеся. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!
Же марафон «Незламна країна» триває в етері 532-га доба нашої оборони від повномасштабного російського вторгнення. Відстежуємо її і аналізуємо. І оскільки сьогодні у нас засідав парламент, і, очевидно, були там і важливі обговорення, і ухвалення рішень, то маємо можливість дізнатися про це з перших вуст. В студії у нас народна депутатка, голова партії «Голос» Кіра Рудик. Мої вітання. Вітаю, Яна. Слава Україні. Героям слава. Отже, до парламентських рішень ми ще звернімося, але почати хотілося б із новини, яка надійшла вчора надвечір, і яка сьогодні трішечки загубилася на тлі грибів на Росії. А саме повідомлення від Сполучених Штатів, від Пентагону про те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден gave the green light. Зелене світло для навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Озвучено це було заступницею офіційного речника Пентагону Сабріною Сік. Тут я хочу запитати, ми цього рішення чекали довго, як то кажуть, вже перезріло воно, вже були питання, а що ж стримує Джо Байдена? І от це звучить. Хочу у вас тлумачення, як у людини з дипломатичним досвідом. Та форма і суть цього повідомлення. Про що вона говорить? Ну, перш за все, ми очікували, що те, що анонсували на саміті НАТО у Вільнюсі, що є згода союзників щодо того, щоб навчати українських пілотів на F-16, ну, для нас це було ніби вже зелене світло. Угу. І той факт, що після цього пройшло декілька місяців і не було ніяких зрушень, ну, почали задавати питання. Той факт, що президент Байден тільки зараз дав погодження, дав зелене світло щодо навчання, він пов'язаний передусім з тим, що Сполучені Штати, як і європейські країни, як і Великобританія, вже вступили в період виборів. Це для нас не дуже добре, тому що це, звичайно, відволікає увагу від проблем України, від підтримки України. І, як ми вже бачили багато-багато разів з нашими союзниками, під час передвиборчої кампанії політики схильні поляризувати. Політики схильні використовувати навіть такі, знаєте, спекуляції, в тому числі. Більш неприємні спекуляції, тому що у них є мета – переобратися або обратися. Сполучені Штати вже в виборчому процесі, він буде дуже складний, він буде агресивний. Європейські країни вже в виборчому процесі, наступному році буде вибори до Європейського парламенту і багато національних виборів. Великобританія вже в виборчому процесі. Навіть подивіться, наприклад, нема куди далеко ходити, Польща. Наші відносини з Польщею суттєво зараз потерпають. Через що? Тому що всі політики почали відстоювати якісь свої конкретні інтереси конкретних груп. І, звичайно, ну, це нам іде не на користь. От те, що ми зараз бачимо, довге роздумування і такий дуже акуратний коментар – це якраз результат того, що у них були інші задачі. І далі, коли ми будемо йти в зиму і наступний політичний сезон – буде все більше інших задач. Наскільки б це боляче для нас не було. І тому зараз одна з наших стратегічних задач як країни – це не послаблювати свій дипломатичний вплив, а посилювати. Зараз, по суті, кожна людина, яка має якусь політичну вагу, має дипломатичний досвід, повинна працювати з початком політичного сезону в тій країні, де вона може працювати, де в неї є можливості, переконувати щодо того, що нам потрібне озброєння, переконувати, щоб точка фокусу не відволікалась від України, виконувати ті задачі, які будуть перед нами стояти напередодні зимового періоду. Тобто зараз у нас ситуація не краща в цьому питанні, ніж, наприклад, рік тому, а вже гірша. І коли кажуть, ну знаєте, чи є втома від України? Я б не сказала, що це втома, але це таке... Розфокус. Ну це розфокус, так. Ми цього не можемо допустити. Для нас це дуже дорого, такий розфокус. І тому зараз, я дуже сподіваюся, що з початком нового політичного сезону в вересні наші дипломатичні служби, парламентські взаємодії, взаємодії на рівні уряду, вони посиляться, а не послабляться. Ну, звичайно, це буде складно зробити, якщо нікого не будуть випускати з країни, але
Будемо дивитися. Ну, когось і випускають, дуже навіть цікаві способи. Когось випускають, але ж ви розумієте, що це те, що один депутат чи декілька, я не знаю, скільки там їх було, проштрафився, зараз це впливає на тих, хто справді працює, хто справді виконує роботу на благо нашої країни. Ну, це, звичайно, дуже боляче. Особливо, знову ж, факти говорять нам про те, що у нас попереду дуже багато роботи. І ми повинні будемо, знаєте, як в Алісі з «Країни чудес», бігти вдвічі швидше, щоб залишатися на тому.